Звернення до президента та влади краю написали учасники бойових дій на сході України. Останні мають кілька вимог. Найперший із них – це розташувати у Берегові військову частину. Було ними пообіщено, що там розташують у тій військовій частині один із підрозділів 128-ї бригади. Ми настаємо в тому, аби там розподілили стаціонарну військову частину, яка не виїжджать захищати наші рубежі на сході України. Якщо до кінця року частини там не буде, атовці обіцяють розмістити у місті добровольчий батальйон. На цьому вимоги не закінчуються. Кажуть, що проблем вистачає. Зокрема, відчувають нестачу медикаментів. За словами Василя Павлюка, на Іршавщині торік виділили 50 тисяч гривень, щоб військовики змогли придбати ліки, але зараз цього немає. Ті хлопці, які захищали їх же і нас, не можуть пролікуватися так, як належним чином. Йдеться і про проблему забезпечення дровами сімей, де є загиблий учасник АТО або із інвалідністю. У нас 7 загиблих і померших, і 5 інвалідів другої групи, які вони, так би мовити, мали б забезпечити. В разі невиконання цих вимог атовці обіцяють перейти до рішучих дій, зокрема і протестів.